Місто візьме кредит 600 мільйонів гривень. Таке рішення сьогодні затвердили на сесії міської ради. Повертати банкам доведеться майже на 20% більше. Використовувати ці гроші планують на кілька вже розпочатих реконструкцій. Серед них – оновлення вулиці Короленка та Січеславської набережної. Нагадаємо, що наше місто вже повертає кредит в 500 мільйонів, який взяли минулоріч в «Укргазбанку». В первую очередь мы путем потом последующих перестановок внутри департаментов направим эти деньги на благоустройство дорог, на тротуары, на которые жалуются люди в первую очередь, и на обустройство внутриквартальных дорог. Наше місто проплатить ще 120 мільйонів зверху за цими кредитами. Більше того, не дивлячись на те, що ми, біля 400 мільйонів є перевиконання бюджету за перше півріччя.